Новорічні свята – пора приємних несподіванок та сюрпризів. Приватбанк опікувався, аби його клієнти мали змогу здійснити грошові перекази у будь-яку точку світу. Завдяки широкій мережі відділень Приватбанку ви можете відправити і отримати грошовий переказ миттєво через кожну з найпопулярніших міжнародних систем. Наши клиенты имеют возможность в терминалах самообслуживания отправить переводы по 5 системам и получить переводы по 4 системам. Значит, отправка переводов возможна по системе PrivatMoney, Western Union, MoneyGram, Unistream и Золотая Корона. А получение возможно по PrivatMoney, MoneyGram, Unistream и Western Union. По Золотой Короне будет возможность после Нового года. Мы планируем к концу первого квартала 2014 года обеспечить возможность выплаты и получения переводов в терминалах самообслуживания и Приват24 по всем системам. Приватбанк здійснює перекази через різні системи, аби його клієнти мали змогу обрати для себе найвигоднішу, залежно від валюти переказу та країни одержання. В Приватбанке сейчас осуществляется отправка и получение переводов по 11 системам. Наиболее популярные PrivatMoney, Western Union, MoneyGram, Unistream. Золотая корона. Те клиенты, которые привыкли традиционно ходить в отделение, мы обслуживаем через кассу. Значит, те клиенты, которые хотят сами получать переводы, они могут это сделать в терминале самообслуживания. И специально для наших клиентов есть возможность получать переводы в системе Приват24. Каждого клиента наши сотрудники готовы обучить. Напередодні новорічних свят Приватбанк попіклувався не лише про зручність, але й про оперативність переказів. Для цього запровадив спеціальну акцію. Зараз у нас діє акція по безплатній відправці переводів із Росії по платіжній системі PrivatMoney. Клієнт приходить в будь-яке відділення Приватбанка в Росії, відправляє безплатно перевод, і тут же наші клієнти отримують ці переводи безплатно. В подарунок клієнти отримують карту для виплат і карту універсальну. Щоб отримати переказ, не потрібно йти до банку. Надіслані кошти одразу зараховуються на картку одержувача. Він може розрахуватися нею в магазині або ж зняти гроші в будь-якому банкоматі. Порядка 5000 клієнтів ежемесячно отримують переводи в Черкаском ГРУ. Ми займаємо дуже велику долю на ринку і боремося за кожного клієнта. Кожен клієнт нам дорог і наше основне правило, щоб клієнт пішов із нашого відділення задоволений. У нас есть масса подарков, которые мы вручаем нашим клиентам при получении переводов. Например, клиенты, которые приходят к нам в отделение и у которых не было карты универсальной, они в день получения перевода получают карту универсальную, и на эту карту в следующем месяце зачисляется бесплатно 50 бонусных гривен. Здійснити грошові перекази клієнти банку мають змогу через термінали самообслуговування, інтернет-банк Приват24 та через будь-який банкомат Приватбанку.